Світлошумові гранати, травматична та вогнепальна зброя, БТРи та водомети – і все це проти бруківки, дерев'яних щитів і почуття гідності. Рівно 10 років тому, 18 лютого, почалися масові розстріли учасників Революції Гідності. Сьогодні у Києві вшановують пам'ять загиблих майданівців. Мій колега Юрій Куций також пішов до меморіалу пам'яті. Пані Тамара щороку приходить сюди, в Мар'їнський парк, до меморіалу пам'яті загиблих майданівців. Покладає квіти і чіпляє янголяток. Саме 18 лютого 2014 року вона востаннє чула голос свого чоловіка. Увечері він, чоловік, зателефонував останній раз в 21 годину, ні, 22 години 37 хвилин. І сказав, що з ним все добре. Тричі повторив на мої запитання. Потім сказав, що дуже шумно, і повісив слухавку. Телефон був відключений о 4-й ранку, десь близько 4-ї, туди-сюди. Зателефонував слідчий. Я вже не пам'ятаю, як його звали, але сказав, що мій чоловік помер. Жінка пригадує, тоді навіть відмовилася вірити страшній звісті. Я зателефонувала доньці, вона поїхала в відділок Шевченківський, але його вже там тіла не було. Їй показали тільки фотку. Я кажу, доця, ну ти ж розумієш, що поки я не побачу, я не погоджусь з тим, що з ним стали. Знайти тіло свого чоловіка пані Тамарі вдалося згодом. Два кульових поранення, як я колись говорила. Він колись з таким спорядженням ходив на кабана. Дві кулі по 9 міліметрів, одна в груди, а друга під ключицю, і там була прострелена артерія, він стік кров'ю. Саме 18 лютого 2014-го розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. І сьогодні біля меморіалу зібралося близько півсотні людей, щоб вшанувати пам'ять героїв. Ми сьогодні зібралися на цю акцію згадати всіх наших загинутих. Розстріл був 18, 19, 20. Було саме більше розстріляли наших майданівців. Пам'ять віддати, шану, поспівати їм плине кача. Віддати данину тим справжнім героям, тим жертовникам, які, на жаль, загинули за українську Україну якраз. Це перші небесники. Ми маємо пам'ятати це все. І завдяки цим людям, цим жертвам, ми маємо можливість бути вільними. Звичайно, ми маємо згадувати, пам'ятати, пам'ятати. Ми повинні виходити з того, що реальна загроза буде тільки з Москви. Пам'ять про загиблих в Мар'їнському парку також провели богослужіння. Масові розстріли в урядовому кварталі почалися, коли протестувальники організували ходу до Верховної Ради, яка отримала назву «Мирний наступ». Протестувальники вимагали обмежити повноваження тодішнього президента України Віктора Януковича та повернутися до Конституції 2004 року. Як буде пропозиція сьогодні попрацювати, я прошу керівників фракції сюди. Але у Верховній Раді відмовилися розглядати це питання. Натомість до урядового кварталу стягнули правоохоронців, БТР і два водомети. А у Мар'їнському парку вже чатували сотні тітушок. В результаті кривавого протистояння між силовиками і мітингувальниками лише 18 лютого на вулицях Інститутській та Грушевського, у Кріпосному провулку та Мар'їнському парку загинуло 23 людини. 509 дістали кульові поранення та різні тілесні ушкодження. Відтоді пройшло рівно 10 років. За весь період розгляду справ повідомлено про підозри 383 особам. До суду скеровано 165 обвинувальних актів щодо 301 особи. Ухвалено обвинувальні вироки лише щодо 29. Юрій Куций, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».